Далі про обіцяні країнами Заходу винищувачі F-16. Наразі не прибули в Україну. Про це в інтерв'ю BBC повідомив президент України Володимир Зеленський. За його словами, Київ сподівався, що військові зусилля будуть посилені прибуттям літаків F-16, обіцяних союзниками цього літа. Минуло 18 місяців, а літаки до нас так і не дійшли, констатував Зеленський. При цьому він подякував за те, що вже передано Україні, але підкреслив, що нові винищувачі необхідні для того, щоб допомогти українцям, протистояти домінуванню Росії в повітрі і розблокувати небо. Щодо передачі Україні винищувачів F-16 і про останні новини, то дійсно Україна отримає літаки F-16 від Нідерландів найближчим часом, коли саме невідомо. І про це зрозуміло, що в публічному просторі говорити не потрібно. Про це заявляв міністр оборони цієї ж країни Рубен Брекельманс про те, що вони літаки F-16 з'являться незабаром. І за його словами, українські пілоти дуже швидко навчаються та роблять дивовижну роботу. При цьому всі процеси передачі озброєнь мають відбуватися безпечним і надійним способом. Брекельманс вважає, що винищувачі важливі для оборони та захисту, а на першому етапі протиповітряна оборона буде найважливішим способом використання F-16, і, можливо, згодом їх можна буде використовувати і для інших маневрів. З'явилася нова інформація про винищувачі F-16. Про це повідомляю з посиланням на президента України Володимира Зеленського у Twitter та Defense24. Зазначається, що польський уряд ухвалив рішення, яке дозволить Україні якнайшвидше отримати винищувачі F-16. За словами глави держави, вчора, 18 липня, він провів зустріч із прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском під час саміту Європейської політичної спільноти у Британії. Сторони обговорили посилення обороноздатності України і зазначив Зеленський, цитую, що саме сказав: «Сьогодні ми маємо позитивне рішення польського уряду в питанні, яке дозволить Україні якнайшвидше отримати винищувачі F-16. Він подякував польському прем'єру за ефективне виконання домовленостей. Зрозуміло, що деталі ми не можемо знати, і їх не потрібно, знову ж таки, наголошу, повідомляти. Проте бачимо і чуємо, що такі позитивні рішення вони з боку, зокрема, і польського уряду в питанні пришвидшення надання літаків F-16, вони є. Тому з нетерпінням вже який місяць або навіть рік очікуємо ці винищувачі в українському небі. І Україна може закінчити гарячу стадію війни. Не виключено, що це може статися до кінця 2024 року. Таку думку висловив президент України Володимир Зеленський, повідомляю з посиланням на інтерв'ю BBC. Я вважаю, що якщо ми будемо об'єднані і будемо йти, наприклад, по формату саміту миру, ми можемо закінчити гарячу стадію війни. Ми можемо спробувати це зробити до кінця цього року. План буде готовий. Якщо він приведе до завершення гарячої стадії війни, це буде дуже правильно і дуже сильно. При цьому Зеленський підкреслив, що цей план має бути спільним із партнерами, хоча це залежить і від їхнього бажання, щоб ніхто не грався у свої ініціативи закінчення війни. За його словами, партнери мають тиснути на Росію, щоб РФ погодилася сідати і думати про закінчення війни. Це не значить, що треба відвоювати силою всі території. Я вважаю, що сила дипломатії може допомогти. Якщо тиснути на Росію, я вважаю, що можна домовитися про врегулювання і дипломатичне. Президент України Володимир Зеленський додав, що слабша Росія на полі бою поставить Україну в сильнішу позицію за столом переговорів.